Доброго ранку, церква. Слава Богу, пастор повернувся. Така класна новина. Ой, давайте прославимо. Давайте прославимо. Все вместе, дружно. Зрение слепым возвращал, добрую весть возвещал. Нет во вселенной таких, как ты. Двери в спасение открыл, но возбудил, жизнью своей заплатил. Нет во вселенной таких, как ты. Прекрасный, небо открыл, нас простил и спас. Он исцеляет, освобождает. Наш Бог, наш Бог, наш Бог великий, наш Бог прекрасный. Небо открыл, нас простил и спас. Он исцеляет, освобождает. Наш Бог, наш Бог. Двери в спасение открыл, жизнью своей заплатил. Нет во вселенной таких, как ты. Давайте еще раз. Двери в спасение открыл, жизнью своей заплатил. Нет во вселенной таких, как ты, таких, как ты. Эй! Наш Бог великий, наш Бог прекрасный. Небо открыл, нас простил и спас. Он исцеляет, освобождает. Наш Бог, наш Бог, наш Бог великий, наш Бог прекрасный. Небо открыл, нас простил и спас. Он исцеляет, освобождает. Наш Бог, наш Бог. И если Бог за всех нас, и если Бог за всех нас, нельзя остановить нас. И если с нами Бог наш, то сможет устоять. И если Бог за всех нас, нельзя остановить нас. И если с нами Бог наш, то сможет устоять. И если Бог за всех нас, нельзя остановить нас. И если с нами Бог наш, кто сможет устоять? И если Бог за всех нас, нельзя остановить нас. И если с нами Бог наш, кто сможет устоять? И если Бог за всех нас, кто сможет остановить нас? И если с нами Бог наш, кто сможет устоять? Слава тебе, Господь! Никто не сможет устоять, если Бог внутри нас. Никто не сможет устоять, если Бог в моем сердце. Никто не сможет устоять в моем сердце. В моем сердце храни завет твоей крови. В новом сердце горит огонь святой любви. В моем сердце храни завет твоей крови. В новом сердце горит огонь святой любви. Поклонюсь тебе, Иисус, я всей душой и телом воспою тебе, Иисус. Я духом сердца своего великий Бог великий, всемогущий, всемогущий Бог великий, Бог великий, всемогущий, всемогущий. Ты прости меня, Господь, за все мои сомнения. Вознеси меня, Господь, к вершинам духа твоего. Бог великий, всемогущий, всемогущий, Бог великий, Бог великий.
люблю тебя в моем сердце, храню завет твоей крови, в новом сердце горит огонь святой любви, в моем сердце, храню завет твоей крови, в новом сердце горит огонь святой любви. Поклонюсь тебе, Иисус, я всей душой и телом воспою к тебе, Иисус, я духом сердца своего. Великий Бог, великий, всемогущий, всемогущий Бог, великий, Бог, великий, всемогущий. Ты прости меня, Господь, за все мои сомнения, вознеси меня, Господь, к вершинам Духа Твоего. Великий, великий, всемогущий, всемогущий Бог, великий, Бог великий. Люблю тебя в моем сердце, храню завет твоей любви, в новом сердце горит огонь святой любви. В моем сердце храню завет твоей крови, в новом сердце горит огонь святой любви. В моем сердце, в моем сердце храню завет твоей крови, в новом сердце горит огонь святой любви. В моем сердце храню завет твоей крови, в новом сердце горит огонь святой любви. Вообразить эти муки. Женщины, наверное, это как роды, умноженные на 100, да? Какова цена? Спасибо тебе, Господь. Ценой крови Христос меня купил, простил, освободил и оживил. Величество Твое внутри меня, вовеки верю я, вовеки верю я. Ты истиной своей меня пленил, благодатью раны исцелил. Мой путь Ты направляешь словом всегда. Любовь Твоя верна, любовь Твоя верна. Динамо, да, единственного Сына, чтоб познать Тебя и жить в любви Спасителя, взошел на крест, и за меня Ты был распят, Ты любил до конца людей, что недостойны. Ведь Ты нам отдал единственного Сына, чтоб познать Тебя и жить в любви Спасителя, взошел на крест, и за меня Ты был распят, Ты любил до конца людей, что недостойны. Ты истиной своей меня пленил и благословил.
благодатью раны исцелил. Мой путь ты направляешь словом всегда. Вовеки верю я, вовеки верю я. И ты нам отдал единственного сына, чтоб познать тебя и жить в любви Спасителя. Взошел на крест, и за меня ты был распят, ты любил до конца людей, что недостойны. Ведь ты нам отдал единственного сына, чтоб познать тебя и жить в любви Спасителя. Сошел на крест, и за меня ты был распят, и любил до конца людей, что недостойны. Христос меня купил, просил, освободил и оживил. Величество Твое внутри меня, вовеки верю я, вовеки верю я. За кровь твою я тебя благодарю, что пролил ты на кресте. Ты был мучим и страдал, жизнь свою за нас отдал, чтобы я искуплен стал. Знаю, что нетленным золотом и серебром был искуплен от греха. Знаю я, что нет цены Иисус твоей крови, твоей крови. Ранами твоими исцелен, милостью прощен, я спасен. Не забуду никогда, какова твоя цена. Кровь Иисуса, ранами твоими, ранами твоими исцелен, милостью прощен, благодатью я спасен. Забуду никогда, какова твоя цена. Кровь Иисуса, кровь Иисуса. Иисус, за кровь твою я тебя благодарю, что пролил ты на кресте. Ты был мучим и страдал, жизнь свою за нас отдал, чтобы я искуплен стал. Знаю, что нетленным золотом и серебром был искуплен от греха. Знаю я, что нет цены Иисус твоей крови, твоей крови.
спасен. Не забуду никогда, какова твоя цена. Кровь Иисуса, кровь Христа, кровь Иисуса, кровь Христа, кровь Иисуса, кровь Христа. Слава всемогущему Богу! Слава! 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 Искуплены, омыты, прощены благодатью, милостью, величайшей ценой. Слава! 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 Воздайте славу! Аллилуйя! Отец Небесный, мы с любовью за все Тебя благодарим. Мы Сына Твоего, омыты кровью, перед Тобой в благоговении стоим. Все вместе. Отец Небесный, мы с любовью за все Тебя благодарим. Мы Сына Твоего, омыты кровью, перед Тобой в благоговении стоим. Слава всемогущему Богу, кто был, он есть и вновь грядет. Слава всемогущему Богу во веки веков. Слава всемогущему Богу, он был, он есть и вновь грядет. Слава всемогущему Богу во веки веков. Отец Небесный, Тебя любим и жаждем славы лишь Твоей. Пусть вовеки Твое царство да пребудет. Твою силу прояви, о Царь царей. Слава всемогущему Богу, он был, он есть и вновь грядет. Слава всемогущему нужды все пред Ним. Ароматы славы Божьей ощущаем, величием восхищаемся Твоим. Слава всемогущему Богу, Ты был, Ты есть и вновь грядешь. Слава всемогущему Богу во веки веков. Слава всемогущему.
Аллилуйя! Давайте дамо гарячі оплески нашому Богу. Слава тобі, Господь! Слава, слава! Слава всемогутньому Богу, який був, є і знову гряде. Все честь і вся слава належить Богу. Амінь! Аллилуйя! Слава Богу! Зараз будемо продовжувати молитися за Україну. Будемо молитися за наш народ і за наш край. Хто вже змучився молитися за Україну? Я змучився, так? Рая теж. А хто ще не змучився? Ще не змучились? Так, добре. Ті, що не змучилися, хоча б 5 чоловік вийдіть сюди, так? І ви будете молитися зараз за Україну. Тому що це наш обов'язок молитися за Україну. Коли я сказав змучилися, мається на увазі молимося і хочемо бачити результат, так чи ні? Ми хочемо бачити результат, браті і сестри, правда? Але не завжди чомусь він скоро дається бачити. Я не знаю чому, але пророк каже, для мене буде гріх, якщо я не буду молитися і стояти за Господа. Алілюя. Підійдіть сюди ближче, так? Підійдіть сюди ближче. Давайте ми всі встанемо. Бачите, 1025-та річниця хрещення Руси України. Вже 1025 років. І хочеться, щоб Царство Боже прийшло на цю землю. Правда, браття і сестри? Боже, ми піднімаємо наші руки. І ми молимося за Україну. Слава тебе, Господь, на этом месте. Имя Твое свято, Боже. Мы молим Тебя, Господи, за Украину. Молим Тебя, Господи, за этих людей, Господи, которые живут на этой земле. Просим Тебя, Господи, во имя Иисуса Христа, чтобы ранами Твоими, Господи, исцелилась эта земля. Чтобы ранами Твоими, Господи, исцелилась эта земля, Господи. Чтобы милостью Твоей, Господи, Боже, она была прощена, Господи, и благодатью Твоею, Боже, чтобы эта земля, Господи, и каждый живущий на этой земле был спасен во имя Иисуса Христа. Мы молим Тебя и просим Тебя, Господи, во имя Иисуса, чтобы эта земля, Господи, чтобы каждый живущий на этой земле, Отец, во имя Иисуса Христа, он поднял Свой взор, Господи, на Тебя, Господи. Боже, во имя Иисуса, чтобы каждый житель этой страны, Господи, не вспоминал Тебя, Боже, раз в год, Отец. Просто как бы, как какой-то талисман, Боже, как какой-то, я не знаю, как идолопоклонство, чтобы это прекратилось на этой земле, Господи. Чтобы каждый из жителей этой страны, чтобы эта земля, Господь, она в сердце имела Тебя, Боже, во имя Иисуса Христа. Чтобы каждый, Господи, он, насколько он сможет, Господи, насколько Ты позволишь, Боже, осознал, Господи, как Ты был мучим и страдал за эту землю, Господи. Ты был мучим и страдал, Господи, за грехи этой земли, Господи. За грехи каждого жителя этой земли, Господи, мы молим Тебя, чтобы разумение это пришло, Господи. Чтобы ушло всякое жестокосердие, Господи, на этой земле во имя Иисуса. Господи, чтобы всякая просто алчность, Господи, всякая, Боже, нелюбовь, Боже, к этой земле, у жителя этой страны, Господи, она просто ушла, Боже, просто от благодати и от милости Твоей, Боже, во имя Иисуса Христа. Но также молим Тебя и просим, Господь, чтобы осознание того, что однажды каждому из нас, кто населяет эту землю, Господи, придется умереть, а потом суд. Чтобы это осознала эта земля, Господи, что если она не покается, не обратится к Тебе, будет Твой суд, великий и страшный, во имя Иисуса Христа. Помилуй эту землю, Господи. Помилуй этот народ во имя Иисуса Христа. Добрый день. У меня есть стихи. Когда Сергей Васильевич приехал с Кубы, я звонила на радио, поздравляла его. И такая маленькая молитва. Люблю я свой народ, певучий та вродливый,
Люблю я батьківщину, благословенну землю, милу. Закохана я в співучу рідну мову, але найсильніше я кохаю Бога. Тому молюся, щоб люди всі пізнали Бога, щоб жили в радості і в мирі, і в любові, щоб воля Божа панувала в кожнім домі. Оце така молитва. Здравствуй, дорогая церковь. Слава Богу за всех вас, верных, которые сегодня отложили все дела. На украинском языке звучит неділя, не ділами. Ви всі справи відложили і прийшли до тіла Господня, до церкви. Я вітаю вас кожного з цим днем. І молюся зараз молитви згоди, хочу, щоб ми помолилися за нашу землю. Дякуємо тобі, Господи, дорогоцінний, що ти помістив нас в цю землю. Дякуємо, що ти довірив нам молитися за неї. Дякуємо, Господи, що ти даєш відповідальність молитись за оточуючі, за свій дім, за свою сім'ю, за наші роди, Господь. Дякуємо тобі за нашу землю. Ми хочемо попросити прощення за всіх ворогів, які наступали на нашу землю, ненависників, які грабували наш народ, гнобили наш народ. Прости, Господи, ці всі замисли. А також прости, Господи, хто зараз має у серці якийсь дух ненависті. Ми зв'язуємо його в дорогоцінне ім'я Ісуса, викидаємо як сміття під ноги Ісусу. Ісус, ти вже дав свободу цим людям. Ти вже дав усе процвітання. Ти дав мир. І ми дякуємо, що ми живемо в ці мирні дні на Україні. Дякуємо тобі, Господи, що ти помістив нашу землю просто в серці Європи. І ми молимо тебе, щоб наш народ був дружелюбний один до одного, до влади. Так як ти закликаєш, Господи, шанувати тих, хто, кого ти поставив, незалежно від їхніх поступків, їхніх думок, їхніх прагнень. Господь, очисти, очисти від всякої скверни серця можновладців. Покажи їм твою мудрість, Господи. Нехай вони будуть водимі Духом Святим, і нехай вони прагнуть добра своєму народу. Господь, розбуди у нашому у серці нашого народу любов до своєї землі, до всього оточуючих, до оточуючого. Дух критиканства ми зв'язуємо молитвою згоди у кожному, хто критикує, хто ненавидить свою землю, своїх людей, Господи. І просимо також за тих людей, які покинули нашу землю, які знаходяться в інших землях, шукають щастя, думають, що там. Якщо вони знайшли, нехай буде їм там добре, нехай вони і там пам'ятають, що вони мають відповідальність молити за свою землю. Розбуди кожне серце в ім'я Ісуса і з'єднай всі сім'ї, які ворог зламав, затоптав, Господь, в ім'я Ісуса. Поверни кожного господаря дому у свій дім. Зціли всі сім'ї, які зламалися, незалежно від яких проклять. Господь, ми просимо тебе єдності в Україні. Ми молимо за також за єдність у всіх конфесіях, всіх напрямках. Господь, у віруючих, в серцях віруючих людей, нехай не буде цього духа критиканства, духа злоби, неправди. Господь, в ім'я Ісуса, ми дякуємо тобі за тих, хто йде сміливо, хто молиться за Україну і кому ти дав цю відповідальність і хто пам'ятає про своє призначення. Ми дякуємо тобі, Господь. Дякуємо за ту церкву, за цю всіх людей, які знаходяться тут. Помаж Духом Святим кожного, Господь, і нехай в їхніх домах засяє радість, Господь. Дякуємо тобі, щастя, процвітання. Дякуємо, що ти робиш нас такими відповідальними. Амінь. Добрий день, дорога церква. Я скажу, що мені на серце Господь поклав, от коли ми молимося за Україну, молитися за сім'ї. Тому що з певного часу в мене пропало таке от бачення Україна, там народ. Але в мене є в серці люди, які мені дорогі. І ну, я багато думала над цим і зрозуміла, що для кожної жінки її країна – це ті люди, які її оточують. І я зрозуміла, що ну, країну не можна захистити тільки силою.
не можна захистити тільки міцю, її не можна зміцнити без любові, без ніжності, без милосердя. Це та роль, яку Бог дає жінці. І я просто молю, Господь, щоб ти наповнив цю країну любов'ю, Господь. Я молю, щоб ти, Господь, освятив кожну жінку у цій країні, Господь. Я молю тебе за сім'ї, на те, щоб відновлювалися ті ролі, Господь, які ти дав чоловіковій жінці. Господь, я просто благословляю цей народ, Господь. Я просто вірю, що там, де міцні сім'ї, там не може бути розрухи. От я чесно вам скажу, я подумала, кого Господь, кого ми бачимо серед служителів. Навіть подивіться в нашій церкві. Переважно це сімейні люди. Господь дуже міцно стоїть за сім'ю. Він благословляє сімейних людей. Він піднімає сімейних. Тобто наша особлива, а це прерогатива жінки. Берегти сім'ю – це прерогатива жінки. Я просто благословляю, Господь. Я вірю, що там, де чоловіки будуть коханими, там не буде розрухи, там не буде ненависті, там не буде алчності, Господь. Я просто благословляю цю країну, мій Бог. Я дякую тобі за цю країну. Дякую за ту долю, яку ти дав кожному з нас, Господь. Я просто вірю, що в наших руках процвітання цієї країни. Благослови кожного з нас розуміти це і нести відповідальність за ту частину благословіння, яка лежить на нас, Господь. Благодаримо тебе. Амінь. Алілюя. І ми продовжуємо, Господь, молитися за Київ. Ми молимося за столицю України. Ми молимося, Господь, щоб благословіння Твоє було для цього міста і в цьому місці. Ми молимося за спасіння від гріха, за звільнення, Господь, від всяких залежностей. Ми молимося за істину Слова Твого, Боже, в тих людях, що живуть в Києві. В ім'я Ісуса Христа, хай правда Твоя, хай істина Твоя, хай милість Твоя буде в цьому місці. Ми благословляємо Київ. Давайте піднімемо наші руки і скажемо, ми благословляємо Київ іменем Ісуса Христа. І благословляємо це місто на Божу благодать. Амінь. Хай буде так. Слава Богу, браті і сестри. Алілюя. Ви знаєте, що Україна стала місцем для інших народів. На сьогодні момент в Україні є 3 мільйони мігрантів. І в основному це з Азії. І в нас в церкві є один брат, його звати Мані. Мані, йди сюди, будь ласка, давайте присядемо на деякий час. Мані, дуже легко мені було його запам'ятати, ім'я. Мані, ми тебе вітаємо, слава Богу. Да, ми тебе вітаємо. Він розуміє українську мову. Тому що іноземні імена дуже тяжко запам'ятовуються. А Мані по-англійськи означає... Ви всі знаєте, навіть ті, які не знають англійську мову, означає гроші. Хоча мані на мові фарсі означає безсмертний. Так що тут безсмертний стоїть. У нас є фамілії такі безсмертні, знаєте, а тут по фарсі мані. І він був колись мусульманином. Але в Україні він став людиною, що вірить в Ісуса Христа. Алілюя. І пам'ятаєте, я одного вже разу говорив про те, що ми повинні святкувати мусульманам, які живуть по сусідству. Я питав, хто знає цих людей? Піднімали руку. Я думаю, що Бог переміщає 3 мільйони людей, це багато, розумієте? 3 мільйони людей живуть зараз в Україні. І поки вони вчаться, поки вони привикають, то є дуже хороша можливість для того, щоб ми сказали їм про істинного Бога і спасіння, яке є в Ісусі Христі. Амінь. Окей, Мане, пожалуйста. Спасибо. Шалом. Мир вас. Спасибо, що дали мені можливість і несколько слов поговорити з вами, свої сім'я. Ну, как и пастор сказал, меня зовут Мани, я из Ирана, из Персии. Ну, Бог спасал меня 4 года назад, 4,5. А сегодня я в Украине живу, в Киев. Мне появится, что служить мусульманам. Это призвание Бога.
Но я хочу вам сказать, когда я виден, ну, преславление, но мне чуть-чуть боль появится, потому что вы не знаете, сколько мы мечтаем своей земле, поклоняем Бога. Но вы вспомните, когда Изра, в книге Изра, он просил наш царь, Курош, Кир, что разрешает, идет Иерусалима, снимает опять храм Бога. Но я сегодня думал, как сегодня все наоборот. Этот дом наш в Иран разрушен. У нас нету ничего, все под сердце, по душе умерли. А мы постараемся служить Бога, служить мусульманам, что народ Ирана появится во имени Иисуса. Потому что мы сегодня живем в гонении. Сегодня много христианин в Иран в тюрьму. Новый год, это Новый год, вдруг забирали опять 50 верующих в Тигран просто. Сейчас они в тюрьму, никто не знает их, что будет. А это продолжаться. А я, когда слушал, вы поете для Бога, я сколько тоже хочу в своей земле. Поют для Бога, наши люди узнают Бога. Поэтому мы служим Бога сегодня в Киеве, Украина. Слава Иисусу за Украину. Слава Иисусу за этот народ, что они любят нас. Принимают нас, мусульман, бывшие мусульманы, которые они сегодня мы живем в одном семье, как небо большое. Я просто хочу вам просить помолиться, когда в ваше сердце вспомните Ирана, вспомните Персия, что-то есть 75 миллионов людей, которые их нужно спасение, их нужно Бога, мусульмана. Поэтому у нас есть в Киеве служение. Мы служим Бога. Нам нужна молитва. Поддержка духовная. Помолитесь за Ирана, за народа. Спасибо вам. Пусть Бог все благословит, сохранит Украину и народа. Спасибо. Извини, я русский очень плохо говорю. Но... Да. Я думаю, браті і сестри, ми помолимося зараз. І кожного разу, коли ми будемо молитися за Україну, давайте будемо згадувати 3 мільйона мігрантів, які тут є. Розумієте? 3 мільйона. Це дуже багато. Це дуже багато. Давайте піднімемо наші руки. Господь, ми дякуємо за Мані. Ми дякуємо за те, що Ти спас його. І Твоє Слово відкрилось для нього в Ісусі Христі спасіння і життя вічне. І не дивлячись, Господь, що із-за цього прийшло гоніння, переслідування зі сторони родичів. Господи, він зробив цей вибір і платить цю ціну. І також другий, Господь, перси в Ірані, які приймають Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, платять ціну. І ми молимося за цих християн, що в Тегерані, в тюрмах, за тих, хто був страчений, за їхні сім'ї. Ми молимося, Господь, хай буде благодать і милість Твоя, хай буде твердою їхня віра і надія на Тебе. Молимося, спаси Персію, спаси перський народ в ім'я Ісуса Христа. Господи, також молимося за служіння тут, в Києві, серед мусульман. Благослови мене і те служіння, Господь, укріпи їх в благодаті і в Дусі Твому Святому. І благослови, Господь, студентів, арабів, персів, мусульман. Господи, хай наші серця відкриються до них, а їхні серця хай відкриються до Тебе. В ім'я Ісуса Христа ми просимо це. Амінь. Амінь. Спасибо. Давайте ми
просто закроем свои глаза и представим великого Бога, который восседает на троне, в царстве. Ему служат миллионы ангелов. Он восседает над кругом земли. Спасибо тебе, Отец, что ты есть наш Бог, что никто на этой земле не достоин славы. Никто не умирал за нас, только твой Сын Иисус. Мы поклоняемся тебе, превозносим тебя. О, Иисус, как сладкое имя твое. Мы любим тебя. Благослови нас. Сделай нас такими, какими ты хочешь нас видеть. Во имя Иисуса Христа. Спасибо тебе, Отец. Аллилуйя. Мне сегодня выпала честь сказать о самом главном, что есть в нашей жизни. Вы знаете, откровение, познание, а, кстати, я скажу два слова, что я принес шпаргалку, так что буду смотреть, потому что когда приходит слово от Бога, и в памяти удержать все невозможно, нужно все писать. Господь сказал в откровении Иоанну, запиши слово. Да, еще я запинаюсь. Поэтому, пожалуйста, не слушайте, как я буду говорить, а слушайте, что я буду говорить. Окей? Откровение от Бога переводит нас на новый уровень познания. Есть такие откровения, которые делят нашу жизнь до и после. У каждого они свои. У меня их было два. Таких, на которых зиждется вся моя жизнь. Это откровение о завете и откровение о сыновстве. И вообще эти вещи очень связаны. Вот. Поэтому можно их рассматривать как одну. Завет, сыновство. Спасибо. Завет. Некоторое время в христианстве, находясь, это было, тогда это было 10 лет. Я много слышал о завете, но до конца не понимал. И многие братья и сестры думали, что они знают его, но жизнь говорила красноречиво их слов. И у меня копились вопросы, на которые никто не мог дать ответ, и который бы всколыхнул мою внутренность. Как-то, вообще-то, это было очень давно, это было тогда, когда я еще в Киеве не жил. Вот, и я был в небольшой церкви, вот, и как-то я сидел у себя дома, и ко мне зашел брат, очень мудрый, вот, и мы с ним пили кофе, говорили на духовные темы, и вдруг я заметил, что это был не разговор, а какая-то жалоба, что я начинаю вдруг жаловаться на свою жизнь, и вот это вот тут не то, я тут вот не так, и плохо все это, и вдруг я понимаю, что зачем же, я же ведь типа... служитель, я же ведь как-то в церкви и слушаю, и все. Но получается, что это жалоба была реальная. Вот. Но этот брат оказался настоящим братом. Он не использовал эту мою слабость, чтобы как-то подколоть или там, загрузить меня нравоучениями о вере. Он был настоящий брат, слава Богу за таких. И вместо этого он начал рассказывать, что «Леша, тебе нужен выход». Это одно слово «завет». И вдруг его глаза засветились, он начал говорить о завете так ярко, так красочно, а я сидел и просто думал, какой тормоз, потому что реально в голову попадало, а в сердце нет. Я слушал, слушал, и он ушел, удовлетворенный, что все, он мне рассказал, все, и ушел. Утром, во время молитвы, я начал молиться и говорил: «Господи, пожалуйста, открой мне завет так, чтобы он стал частью меня, чтобы он работал в моей жизни. И что это такое?» И через некоторое время пришел ответ от Бога. Все, что я буду говорить дальше, это развернутая версия.
Понимаете, когда, ну, в моей личной жизни Бог, когда говорит, Он говорит, вот сжимает информацию, вот только бац, а там внутри оно все так разворачивается, как листочек, знаете, вот и все понятно становится, все подкрепляется местами из Писания, и это очень, очень здорово. Итак, на протяжении всего израильского народа, на истории, Бог заключал много заветов с ним. Самым значительным был завет на горе Синай. Там Бог дал через Моисея 10 заповедей, благодаря которым люди жили под покровительством Всевышнего. Второзаконие 29.9 написано: «Соблюдайте же все слова завета сего и исполняйте их, чтобы вам иметь успех во всем, что не будете делать». Во всем. Но в этом завете был недостаток. Божьи законы находились на каменных скрижалях, а не в сердце человека. И чтобы исполнить все предписания, необходимо было знать их все. Это практически невозможно. И Бог не жил в человеке, потому что человек был грешен. И для того, чтобы прийти к человеку, к Богу в храм, он должен был очиститься. И очищение происходило снаружи, но не изнутри. Поэтому назрела необходимость в новом договоре между Богом и человеком, основанном на безгрешной крови. Потому что возмездие за грех смерти. Давайте откроем Евреям 8, 7-13. «Ибо если бы первый завет был без недостатка, то не было бы нужды искать место другому. Но пророк, укоряя их, говорит: вот, наступают дни, говорит Господь, когда я заключу с домом Израиля и с домом Иуды новый завет. Не такой завет, который я заключил с отцами их в то время, когда взял их за руку, чтобы вывести их из земли египетской, потому что они не прибыли в том завете моем, и я пренебрег их, говорит Господь. Вот завет, который завещаю дому Израилеву. После тех дней, говорит Господь, вложи законы мои в мысли их, и напишу их на сердцах их, и буду их Богом, а они будут моим народом. И не будет учить каждый ближнего своего, говоря: познай Господа, потому что все, от мала до большого, будут знать меня. Потому что я буду милостив к неправдам их, и грехов их, и беззаконий их не вспомяну более. Говоря новый, показал ветхость первого, а ветшающее и стареющее близко к уничтожению». Слово «завет» в те времена многом говорило. Если у человека на запястьях рук были шрамы, то к нему относились с уважением, потому что такой человек был в завете с кем-то. Знаете, все знают историю колонизации Северной Америки. Ее колонизировали англичане, испанцы, да? Вот. И когда во время из таких вылазок было очень модно скальпирование, то есть охота за скальпами. Вот. И вот однажды попался к ним, к англичанам, такой индеец, старый такой мужик. Вот. Они думают: сейчас у нас мы пополним трофей одним из этих скальпов. Но индеец им сказал: мужики, я вам сейчас что-то покажу. Он снял верхнюю одежду, и народ увидел, что у него все руки были в шрамах. Его тут же отпустили, потому что они знали, что если они что-нибудь с ним сделают, то эти индейцы найдут их даже под водой, и будет им плохо. Вот. И он был, естественно, отпущен немедленно. Для того, чтобы заключить завет друг с другом, люди делали тут надрезы, каждый у себя, и соединяли вот так руки, и оттуда произошло рукопожатие. Вот. И они соединяли кровоточащие раны, и таким образом две крови смешивались. Вот. И клялись в верности друг другу. Все мое твое, и все твое мое. И завет можно перевести как договор, соглашение, контракт. В любом контракте имеются две стороны, которые хотят с друг другом заключить договор. Договор подразумевает условия, обязанности и права. То есть, если, то. Вот. С Ветхим Заветом все ясно.
во Второзаконии, 28 глава, 1 стих. «Если ты, если условие, будешь соблюдать гласа Господа Бога твоего и тщательно исполнять все заповеди Его, которые тебе заповедую сегодня, то...» И Второзаконие 28:15 то же самое. «Если же не будешь слушать гласа Господа твоего и не будешь стараться исполнять все заповеди Его и постановления Его, которые я заповедую тебе сегодня, то...» В Новом Завете с обязанностями дело обстоит по-другому, потому что Иисус исполнил все, весь закон на кресте. И Бог написал этот закон у нас в сердце. Возникает вопрос, что же мы должны делать? Каковы наши обязанности в Новом Завете? Для того, чтобы вступить в Новый Завет с Богом, в Новый Завет, необходимо признание себя грешником, да? Раскаяние в грехах и вера в то, что Иисус – Сын Божий, и Он умер вместо тебя на кресте, и Его кровь очистила тебя от всякого греха. Словом, принять Его жертву – это условие. Без этого – ничего дальше не будет. А суть Нового Завета заключается в следующих стихах. Сейчас очень внимательно. Луки 22 глава, 17-20 стих. «И взяв чашу и благодарив, сказал, примите ее и разделите между собою, ибо сказываю вам, что не буду пить от плода виноградного, доколе не придет Царство Божье. И взяв хлеб, и благодарил, преломил и подал им, говоря, «Сие есть тело мое, которое за вас предается, сие творите в мое воспоминание». Также и чашу после вечери, говоря, «Сия чаша есть новый завет в моей крови, который за вас проливается». 1 Коринфянам 11 глава, 25 стих. Также и чашу после вечери, и сказал, «Сия чаша есть новый завет в моей крови. Сие творите, когда только будете пить в мое воспоминание». Братья и сестры, подумать только, весь новый завет находится в чаше и находится в крови Иисуса. Как Бог может соединить свою кровь с нашей? Вино в чаше символизирует кровь Иисуса Христа, пролитую за нас. И после молитвы за чашу, я не думаю, что вино стоит воспринимать как спиртной напиток. Когда мы выпиваем вино, оно входит в нашу кровь. И таким образом две крови смешиваются. Вы знаете, это такое таинство. Я когда это понял, у меня полностью все перевернулось отношение вообще к хлебопреломлению, к Богу, вообще все. Я раньше не вполне понимал смысл хлебопреломления. Я думал, что единственное, что я перед этим делом, я каялся во всех своих грехах, потому что сказано, что если вот 1 Коринфянам 11 глава 27-30, «Посему, кто будет есть сей хлеб или пить чашу Господню недостойно, виновен будет против тела и крови Господней. Да испытывает же себя человек, и таким образом пусть ест и от хлеба сего пьет из чаши сей. Ибо кто ест и пьет недостойно, тот ест и пьет не в осуждении, а осуждение себе, не рассуждая о теле Господнем. Оттого многие из вас немощны и больны, и немало умирает. Все твое мое, и все мое твое». С этим глотком вина в нас входит Божья жизнь, Божья святость, Божья мудрость, процветание, здоровье. Уходит наша тупость, узость, болезни, немощи и так далее. Спрашивается, зачем Богу это все нужно? Почему ему это все надо? Дело в том, что Господь нас очень-очень-очень-очень любит. Очень любит. И Он хочет сделать нас счастливыми, как любой отец или родители своих детей. И забрав все нехорошее от нас, и дав нам то, что у Него есть. И мы должны это делать, чтобы быть одно с Иисусом. Давайте откроем Евангелие и Иоанна, 6 глава, 53-58. Иисус же им сказал,
Истинно говорю вам, если не будете есть плоти Сына Человеческого и пить крови Его, то не будете иметь в себе жизни. Едущий плоть мою и пьющий мою кровь имеет жизнь вечную, и я воскрешу его в последний день. Ибо плоть моя истинно есть пища, и кровь моя истинно есть питье. Едущий мою плоть и пьющий мою кровь пребывает во мне, и я в нем. И как послал меня живой Отец, и я живу Отцом, так и едущий меня будет жить мною. Господи, сие-то есть хлеб, сшедший с небес, не так, как отцы ваши ели ману и умерли. Едущий хлеб сей будет жить вовек. Неправильно думать, что мы больше нуждаемся в завете, чем Бог. Завет нужен как для меня, так и для Господа. Иначе бы он не заключал со мной. Скажите, кому больше завет нужен? Ребенку или отцу? Ага. Одинаково. Нет, одинаково. Потому что как мы нуждаемся в детях, в их любви, в улыбках, в приколах, так и наоборот. Понимаете? Потому что у нас, у него есть личные интересы на этой земле, а мы таки подавно нуждаемся, ибо им живем, движемся и существуем. В общем, смысл завета – помощь и защита. А для его нужд Бог будет употреблять меня так, как ему угодно, так как все мое твое и все твое мое. Одна деталь. Вся эта история с чашей вина и хлебом происходила во время последнего ужина Иисуса с учениками. Интересно, что четыре евангелиста, Матфей, Марк, Лука и Иоанн, уделили этому факту разное время, разное, да, внимание в своих Евангелиях. Например, Матфей уделил вечере 16 стихов, Марк 8, Лука 24, а Иоанн, любимый ученик, 5 глав. Понимаете, во время их последней вечери Господь готовил к ребят к самостоятельной жизни, давал им напутствие. То есть это самое главное было. Я думаю, что у Иоанна было то, что не было у других. У него было любящее такое, как сказать. Он был душевный, мне кажется. И все послания были написаны именно такие теплые самые, именно у него. Иоанн говорит в 16 главе, 16 стих и 20-24. «Вскоре вы не увидите...» А, не так, извините, я перепрыгнул. «И первое, сказал, что им, что, стоп. И первое, что он им сказал делать после своего воскресения, так это просить. Именно просить. Иоанна 16, 20 и 24. «Вскоре вы не увидите меня, и опять вскоре увидите меня, ибо я иду к Отцу». Так и вы теперь имеете печаль, 22 стих. Но я увижу вас опять, и возрадуется ваше сердце, и радости вашей никто не отнимет у вас. И в тот день вы не спросите меня ни о чем. Истинно, истинно говорю вам, о чем не попросите Отца во имя мое даст вам. До ныне вы ничего не просили во имя мое. Просите и получите. Просите и получите, чтобы радость ваша была совершенна. И 15 глава, 7 стих. «Если прибудете во мне, и слова мои в вас прибудут, то чего не пожелаете, просите, и будет вам». Вот это, пожалуй, все обязанности. Вот это и все, вы спросите меня. Что-то маловато обязанностей. Правильно, весь вопрос в том, как сильно мы любим Бога. Это в Ветхом Завете все основывалось на обязанностях, в Новом Завете все основывается на любви. Иоанна 13 глава, 34 стих. «Заповедь новую даю вам, да любите друг друга, как и я возлюбил вас, так и вы да любите друг друга». Иоанн 14, 15. «Если любите меня, соблюдите мои заповеди». Понимаете, здесь все не то, что ты должен, обязан там что-то делать. Нет, если любите, сделайте. То есть ты делаешь, потому что любишь. В Ветхом Завете Бог был для человека господином, судьей, ратоборцем, но в Новом Завете Иисус учил своих учеников. Молитесь же так: «Отче наш, сущий на небесах». Иисус нам своей жизнью показал небесного Отца. Иоанна 14:9. Иисус сказал ему: «Столько времени я с вами, и ты не знаешь меня, Филипп. Видевший меня, видел Отца.
как же ты говоришь, покажи нам отца. И Иоанна 8:38. Я говорю, что видел у отца моего, а вы делаете то, что видели у отца вашего. В Новом Завете Бог стал отцом для нас. В 11 главе Евангелия от Луки Иисус показал разницу в отношениях между другом и отцом. Это просто потрясающе. Лука 11:1-13. Случилось, когда он в одном месте молился и перестал, один из учеников его сказал ему: «Господи, научи нас молиться, как Иоанн научил учеников своих». Он сказал им: «Когда молитесь, говорите: Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да придет царство Твое, да будет воля Твоя и на небе, как и на земле. Хлеб наш насущный подавай нам на каждый день, и прости нам грехи наши, ибо и мы прощаем всякому должнику нашему. И не введи нас в искушение, но избавь нас от лукавого». И сказал им: «Положим, что кто-нибудь из вас, имея друга, придет к нему в полночь и скажет ему: друг, дай мне взаймы 3 хлеба. Ибо друг мой с дороги зашел ко мне, и мне нечего предложить ему. А тот изнутри скажет ему в ответ: не беспокой меня, двери уже заперты, и дети мои со мною на постели, не могу встать и дать тебе. Если, говорю вам, он не встанет и не даст ему по дружбе с ним, то по неотступности его, встав, даст ему, сколько просит. И я скажу вам: просите, и дано будет вам, ищите, и найдете, стучите, отворят вам. Ибо всякий просящий получает, и ищущий находит, и стучащему отворят. Какой из вас отец, внимательно, видите, он сравнивает друг и отец, какой из вас отец, когда сын попросит у него хлеба, подаст ему камень? Или когда попросит рыбы, подаст ему змею вместо рыбы? Или если попросит яйцо, подаст ему скорпиона? Итак, если вы, будучи злы, умеете даяния благие давать детям вашим, тем более Отец Небесный даст Духа Святого просящим у него. Параллельное место в Матфея 7:11 говорится так: если вы, будучи злы, умеете даяния благие давать детям вашим, тем более Отец ваш Небесный даст благо просящим у него. Видите, сравниваются два типа отношений. Для меня Бог друг, потому что есть такие отношения, что Авраам был назван другом Божьим. У них было отношение как с друзьями. И абсолютно новое – это отцовство. Я сын всемогущего Бога. Какой бы сын ни был, плохой или хороший, отец все равно кормит и одевает его. Есть такое ошибочное мнение, что если человек, будучи во Христе, согрешил, то он может потерять спасение. Здесь речь вообще идет о рождении свыше. Рожден ли ты для Бога или не рожден? Жив ли ты для Царства Божьего или мертв? Понимаете? Какой бы ни был сын, хороший или плохой, мы кормим и одеваем его, потому что завет. Но если ты грешишь по-черному, вопрос, рожден ли ты свыше, это уже другая тема. Понимаете? 4 Царств 13:23. Но Господь умилосердился над ними и помиловал их, и обратился к ним ради завета своего с Авраамом. Потому что израильский народ, он просто так себя вел похабно. Он и предавал Господа, и кадил чужим богам, и блудил, и что только он не делал. Вот. Хочу привести пример из своей жизни. После того, как все я это понял, у меня как будто открылась такая, дверь. Знаете, вот написано: «Испытайте Бога». Я это люблю делать. Потому что, понимаете, если Бог всемогущий, сильный, мне кажется, ему интересно делать так все. Не просто взял там, дал, допустим, там денег, там, разрешил какой-то вопрос. Он это делает так вот филигранно, знаете, так по-царски, так, не знаю, с роскошью, что ли, понимаете?
И он, мне кажется, он получает удовольствие от этого, когда он, вот дьявол там клубок закрутил, он берет просто так за кончик, раз, и все так, и все понятно, что где стоит. Так вот, после того, как я это понял, у меня, я решил это испытать. У меня была одна нужда, это еще было тогда, 10 лет назад. Сходив на рынок, я посмотрел цены, я понял, что я не потяну то, что мне надо, по-любому. Потому что я был тогда на полной обеспечении в церкви, и это было очень трудно, на самом деле. Я начал молиться. Это было очень интересно. Утром я встал, зашел на кухню и сказал: «Отец». И я в это уже вкладывал абсолютно другой смысл. Вообще, не просто как вот раньше мы по-механически молились, а так: «Отец, я благодарю тебя», я тут даже записал, «я благодарю тебя, что я твой сын». И помазание просто наполнило мой внутренний мир. Я раньше не понимал, как много любви ты имеешь ко мне, и не понимал, какое счастье быть в вечном завете с тобой. Слезы выступили. Присутствие просто вот так вот, знаете, как наполнило все это место. Я стоял, думаю: ничего себе, два, три, одна фраза, и Бог тут полностью. Я стоял это и говорил: «Я еще никогда не молился к тебе с полным осознанием того, что ты мой отец. И как отца я прошу тебя», понимаете, уже не помню количество гривен, «до конца этой недели на одежду во имя Иисуса, на основании завета с тобой». Не знаю, правильно ли я говорю, потому что реально я не знал. «Но я уповаю на твою благодать и милость ко мне». И что вы думаете? В субботу раздается звонок в дверь, и ко мне приносят ровно эту сумму. Представляете? Я был настолько удивлен, причем тот, от которого вообще я не ожидал, мы там с ним были на ножах. Вообще, я был, конечно, удивлен. Мне это дело понравилось. В следующий понедельник я молился такой же молитвой во имя Иисуса на основании завета. С полным осознанием того, что он мой отец. Прося денег до конца текущей недели. Я их получил до конца недели. Мое христианство стало интересно. Не потому, что стали приходить деньги, это само собой. Начала, жизнь пришла, понимаете, какой-то смысл, какой-то, ну, перчинка, остринка, просто праведность – это приключение. Оно, ты просыпаешься утром, и ты не знаешь, что день грядущий тебе готовит, понимаете. То есть ты не знаешь, какие планы у Бога, что Он для тебя приготовил и предусмотрел. Итак, когда я начал относиться к Богу как к отцу, Он ко мне начал относиться как к сыну. Понимаете, если вы относитесь к Богу как к судье, это все правильно, просто есть разные уровни, понимаете, разные уровни и типы отношений. Если я отношусь к Богу как к хозяину, я раб, наемный работник, слуга. Если как сын, то Он мой отец. Мы знаем, что у любого сына существует домашнее, уже сюда, домашнее последнее уже, существуют домашние обязанности. Мне позвонили из Донецка, и там у них барабанщик что-то там захандрил, а в это время на Украину приезжал Карл Густав Северин, если вы знаете такого, это проповедник из Швеции, вот такой евангелист, и у него был крусейд, мы были... В общем, короче, ездили по всей Украине. Вот. И мне можно было отказаться, так как у меня был отпуск. Но все мое твое и все твое мое. Если Богу надо, неужели я откажу? И я, да, аминь, я поехал. И я видел, я не пожалел, я видел столько исцеленных людей от серьезных болезней. Вставали люди с колясками, они просто выкидывали эти коляски. Люди, которые были рождены глухими, у них не было
среднего уха, они исцелялись, они слышали. Я просто был в восторге. Под дождем в Луганске народ пришел на стадион, и когда Карл Густав сказал, кто тут неверующие, подняло где-то, я не знаю, там верующих была кучка маленькая, а остальные все неверующие. Это было просто чудо. Вот. Короче так, это ровно половина. Вот. Да, дальше продолжим. Хорошо, дякуємо. Просто в нас абсолютно немає часу більше, да? Слава Богу, алілюя. Давайте дамо Богу оплески. Він достойний слави, амінь, алілюя. Прийшов час поклонитися Богові нашими фінансами. Алілюя. І за те, щоб зекономити час, ми зразу відкриваємо Біблію. В нас залишилося буквально 30 хвилин. У нас залишилося 30 хвилин. Буде в нас своє приміщення, ми можемо більше слухати і читати. Правда, браття і сестри? Амінь. І так відкриємо книгу пророка Даниїла, перший розділ з 8-го вірша. Алілуя. Якщо у вас є Біблія, і ви можете і жертвувати, і відкривати Біблію, то давайте відкриваємо. Книга пророка Даниїла, перший розділ із 8-го вірша. Я би хотів вам нагадати, про що ми говорили минулі рази. Хто пам'ятає? Ми говорили про Бога і його верховенство в історії. Пам'ятаєте, так? І ми говорили про те, що Бог творить історію твого життя теж. Ми також говорили про те, що в Бог є абсолютна істина і цінність. І ми говорили про те, що ми маємо ідентифікацію в Бозі. Сьогодні ми будемо говорити про імідж або образ і подобу Божу. Як ви думаєте, для сучасного суспільства, що є найважливіше? Чим люди сьогодні дуже сильно дорожать? Репутація. Яка різниця між репутацією і іміджем? Це не одне й те саме. Імідж робиться, репутація заробляється. Скажіть, будь ласка, що важливіше, імідж чи репутація? Репутація. Бог створив людину на свій образ і на свою подобу. Питання. Твій образ, який в тебе є, ти його заробив? Тобі імідж-мейкери зробили? Ні, тобі зробив Бог. Якщо Бог зробив твій образ то і подобу, то виявляється, що мені над цим старатися не треба. Чи треба? Мені просто треба це підтримувати. Мені просто це треба підтримувати. Ви знаєте, що імідж має відношення до зовнішності, а репутація має відношення до внутрішнього стану. І так ми читаємо Даниїла, перший розділ із 8-го вірша. Даниїл же постановив у серці своєму не осквернятися стравами з царського столу й вином, яке пив цар, та й просив старшого над євнухами, щоб йому було дозволено не осквернятися. А Бог дав Даниїлові ласку й прихильність у старшого над євнухами. І сказав старший над євнухами Даниїлові: «Боюся я добродія мого царя, який сам призначив для вас поживу і напій. Як він побачить, що ваші лиця більше похуділи, ніж у хлопців вашої верстви, то ви зробите мою голову винуватою перед царем». Мається на увазі, він знесе мені голову. «Тоді сказав Даниїл до Амелсара, якого старший над євнухами поставив був до Даниїла, Ананії, Мисаїла та Азарії: випробуй тільки своїх слуг, дозволь давати нам 10 днів на їжу, овочі і воду до пиття. І нехай потім з'являться перед тобою наші обличчя та обличчя тих юнаків, що живляться царською стравою, а тоді роби з твоїми слугами, як забажаєш». І той послухав їх у тому і випробував їх 10 днів. І ось через 10 днів лиця в них стали кращі, та й тілом були вони повніші за всіх тих юнаків, що живились царськими стравами. Тоді Амелсар забирав їхні страви
й вино до пиття, а їм давав овочі. І дав Бог цим чотирьом юнакам знання й розуміння усякої книжної науки та мудрість. А Даниїлові наділив надто дар розуміти всілякі видіння та сни. Як минув той час, що цар призначив, щоб їх привести, тоді старший над євнухами вів їх перед Навуходоносора. Цар розмовляв з ними, і ось поміж усіх юнаків не знайшлось таких, як Даниїл, Ананія, Мисаїл та Азарія. Та й сказали вони, та й стали вони служити перед царем. І в кожній справі, де треба було розуму й розваги, та щоб не питав у них цар, бачив він, що вони вдесятеро розумніші за всіх віщунів та чародіїв, які були в усьому його царстві. І залишався там Даниїл аж до першого року царя Кира. Даниїл і три його друзі жили в особливих умовах або ситуації. Вони були оточені сильною, розвинутою Вавилонською імперією, і разом з тим вони були оточені людьми, які вірили в богів, а не тільки в Бога. Плюс вони були оточені людьми, які тут написано чародії, віщуни і мудреці. Зберегти віру в правильного Бога в таких обставинах не так просто. Тому я задаю сьогодні питання собі і вам. Бог, в якого ти віриш, який він? Дуже важливе питання. Тому що якість мого життя залежить від того Бога, в якого я вірю. І я задаю ще одне питання. Бог, в якого ти віриш, чи він правильний Бог? Чи він істинний Бог? Ви знаєте, просто радіти із того, що хтось вірить в Бога, це тільки 50%. Мені здається, що сьогодні, якщо ти йдеш по вулицях Києва, дуже важко знайти людину, яка не вірить в Бога. Зараз в Бога вірять всі і поголовно. Але питання, Бог, в якого сьогодні вірять люди, чи є він істинний Бог? Якщо ми жили в часи Радянського Союзу, то хтось вірив в Бога, це здавалося вже золото. Но сьогодні питання не в тому, чи людина вірить в Бога, чи не вірить в Бога. Питання, в якого вона Бога вірить. І мало того, ми можемо ще сказати про язичество. Ми можемо сказати про якусь концепцію вселенського розуму. І можемо на пальцях перерахувати атеїстів. Сьогодні комуністи р'яно вірять в Бога. Я сидів у Верховній Раді, і коли виступав комуніст, та він проповідував лучше, чим деякі проповідники. Тому що зараз деякі проповідники хочуть адаптуватися до суспільства, так? І за всю промову про Бога ні разу не сказали, виступаючи на якихось концертах чи виступах. А комуністи, що не слово, то Бог, що не слово, то Біблія, і що не слово, то заповіді Божі. Я був вражений. Я правду кажу, браття і сестри. І хто знає, про що йде мова, той знає. Деякі християни хочуть адаптуватися до цього світу і суспільства, і вибирають таку лексику цього світу, що в них не впізнають християн. Все наоборот. Бог, в якого ти віриш, який він? І треба сказати ще, і признатися в тому, що навіть в християнстві, я ще раз кажу, навіть серед євангельських християн не завжди Бог є правильний. І сьогодні, читаючи різні статті, є таке бажання або вже нагальна потреба зробити певну ревізію того християнства в лапках, яке сьогодні проповідується. Тому що сьогодні в християнство війшов New Age і шаманізм, і матеріалізм, і махрове язичество. Ви розумієте? Ви ще тут? Ви ще не розчаровані? Тому Даниїл жив в такій імперії, де було все перенасичене. Мені здається, що та імперія, імперія зла, в якій ми сьогодні живемо, тотожня.
Коли я говорю про імперію зла, я говорю про систему Вавилона. І так, вертаємося. Даниїл прийняв рішення не осквернятись. Де він прийняв це рішення? В своєму серці. Це не була вказівка тата чи мами. Це не був зовнішній вплив. Це було рішення в його серці. Твоє християнство закінчиться там, де закінчиться тиск пастора, церкви чи Бога. Якщо Слово Боже не стане суттю твого життя, то це імідж. Розумієте? Це не репутація. Це зовнішність, в якій нема суті. Даниїл прийняв рішення в серці. Розумієте? Скільки вовка. Дальше підказуйте, що далі. Скільки вовка не корми, він в ліс дивиться. Тому що він вовк. Даниїл був серед вовків. Але це було переконання його серця жити по Слову Божу. Це не була зовнішня релігія. Це не був просто обряд. Це було його внутрішнє переконання, це була його суть. Не осквернятись їжею і питвом. Що людина їсть, що вона п'є, так вона і виглядає. В даному випадку, яку духовну їжу людина їсть і п'є, так вона виглядає, так вона думає, таким чином вона себе і веде. Коли їх перейменували, Даниїл не противився. Но коли їм сказали їсти, не то, що треба, він воспротивився. Як би тебе світ не називав, ну якщо в тебе є суть твоя, нічого не поміняється. Ви згідні з тим чи ні? Ну якщо суть світу проникне в тебе, якщо їжа духовна проникне всередину тебе, то теж, як би тебе не назвали, суть не міняється. Ви розумієте? Можна називати людину християнином, а якщо його в суть язичська, хто він? Язичник. А може хтось когось обізвати, слуга Бога Аку, але якщо його суть божественна, то він хто? Божественний. Ви розумієте? Тому питання я задаю собі. Яка моя суть? Суть. Хто я є? Задай своєму сусідові питання. Яка твоя суть? Ви розумієте? Ми в церкву приходимо не для того, щоб просто дивитися, а ми приходимо молитися і слухати Слово Боже. Амінь. Задайте один одному питання, яка твоя суть? Задайте. Задайте. Люда, задай питання товаришу, яка його суть? Яка твоя суть? Що ти сьогодні їсиш? Чи є як сьогодні якась цензура? Браття і сестри, сьогодні є цензура? Цензура – це добре чи погано? Я не говорю про свободу слова. Я говорю про цензуру тут. Розумієте? Я говорю про цензуру тут. Сьогодні із свободою слова в демократії поступово знищилась цензура як така взагалі в церкві. Коли я говорю про цензуру, я не говорю про зовнішню цензуру. Я говорю про цензуру, Даниїл поклав в своєму серці, що не осквернятись. Це цензура чи це не цензура? Це цензура, це обмеження. Розумієте? Питання, християнин має себе в чомусь обмежувати? Чи йому все дозволено? Має. Він має себе обмежувати. І так, да, Вавилон і його система протистоїть Єрусалиму
і Божому світогляду. Авраам вийшов із Ура Халдейського. І це був вихід не просто з якоїсь географічної точки. Це був світоглядний вихід, браті і сестри. Це був вихід світогляду. Сьогодні багато людей міняють одну церкву на другу. Типа там було, там не було. Но питання, розумієте, питання переміни світогляду, от що виходить на перший план. І що цікаво, коли Бог сказав Аврааму, вийди, і я покажу землю тобі, яку я хочу тобі дати, ми читаємо в Євреям в 11 розділі і 10 вірші. Бо очікував він міста з непохитною основою, котрого будівничий і творець є Бог. А тепер уявіть собі Авраама. Коли він вийшов з Ура Халдейського, він пройшов великі міста, які були в межиріччі. І він проходив Вавилон. Він проходив величественні міста. Можна на екран це слово, яке я читав? Він проходив великі міста. І коли він прийшов до Ханаану, він шукав якесь місто. Уявіть собі, Бог вам сказав вийти, так? І ви приходите в Ханаан, і ви дивитеся. Ні, ви дивитеся. Що ви шукаєте? Ви шукаєте місто. Послання євреям. Так, я сказав, 11.10. Записуйте, будь ласка, Юра, помагайте там. Євреям 11.10. Он ожидав города, так? Або він шукав. Бог йому сказав вийти, і він ходить, так? Він прийшов в Єрихон. Він прийшов, подивився Содом. Содом красиве місто чи ні? Найкрасивіше місто в той час на землі було. Гомора, красиве місто було. Супер, браття і сестри. Це супер. Так як Амстердам. Красиве місто, розумієте? Але він шукав. Він прийшов, побачив архітектуру. Є там Бог чи нема Бога? І ви знаєте, коли Лот вибрав Содом і Гомору, Аврааму дісталися гори. Розумієте? Чи шукав Авраам фізичне місто в Ханаані, чи ні? Як ви думаєте? Я думаю, да. Його Бог покликав із Ура Халдейського, і він йшов і хотів побачити то місто. Ну, що Бог мені дасть? Бог дасть мені якесь красиве місто. Він прийшов, подивився Єрихон. Він прийшов, подивився Содом. Він прийшов, подивився Гомора. Але все було не то. Чому? Тому що основа була не та. Основа, тут написано, що 11.10, основою якого був Бог. Непохитна основа. Коли ми молимося за Україну, ми живемо Україною. Якщо молишся за Україну і живеш Україною, основа погана. Якщо молишся за Київ, живеш Києвом, основа погана. Ви розумієте? Зараз ми до цього дійдемо. Авраам шукав міста, основою якого був Бог. В 16-му вірші написано, та тепер вони бажають кращої, тобто небесної, тому і не соромиться Бог називати їх своїм Богом, бо приготовив він їм місто. Бог приготовив місто. 12 розділ і 22 вірш, що ми приступили до міста Бога живого. В цьому місці панує богоцентричність, а в Вавилоні панує людиноцентричність. В об'явленні святого Івана Богослова ми знову зустрічаємо ці два міста – Вавилон і Єрусалим. Вавилон падає, а Єрусалим спускається з неба. Об'явлення або откровення 21.2. Откровення.
читаємо, да? Бачив святий город Єрусалим, новий, який сходить з Бога з неба. Кожен із нас живе в одній або в іншій системі. Кожен із нас живе або в Вавилоні, або в Єрусалимі. Кожен із нас живе або тими, або іншими принципами. Або принципами богоцентричності, або принципами людиноцентричності, де все сконцентровано на людині. І так, Даніїл жив у Вавилоні, але він не жив Вавилоном. І він не жив для Вавилона. Велика істина, браті і сестри, молишся за Україну, живеш в Києві. Яким містом ти живеш? Львовом, Харковом, Одесою, Мелітополем чи своїм селом? Важно жити принципами небесного Єрусалиму. Принципами, які основані на Бозі. Який принцип Божого міста? Це довіра Богові і залежність від Бога. Прості слова. Довіра Богові і залежність від Бога. Які Бог сказав Авраамові: я зроблю твоє ім'я. Що в чому заключається? Довіра Богові. Чи довіряю я Богові зробити своє ім'я? Авраам повірив. Що значить ім'я? Бо каже: я дам тобі ім'я. Я зроблю твоє ім'я. Я дам тобі цінність. Я дам тобі значимість, значущість. Я дам тобі цілий зміст життя. Питання: в чому зміст життя, твого життя? Запитай свого сусіда, в чому зміст твого життя? Для чого ти живеш? Хороше питання. Для чого ти живеш? Яка ціль твого життя? Питання: що дає тобі цінність? Що дає людині цінність? Хто чи що? Людина, яка має мільйон доларів, вона більш цінніша за людину, яка має 1000 гривень? Чи ні? Як подивитись? В залежності, в якому городі ти живеш. Хто цінніший? Людина в неї, персні на руках. Чи людина, в якої нема перстів на руках? Людина, яка їде на Феррарі червоному, чи людина, яка їде на Жигулях? Чи в тролейбусі? Хто має більшу цінність? Питання: що дає тобі цінність, браття і сестри? Що дає тобі цінність? Що дає тобі значущість? Аріна, що тобі, от ти думаєш вирости, так? Що тобі дасть значущість? Що тобі дасть цінність? Можеш не відповідати. Просто, щоб ми почали думати. Серйозне питання. Ви знаєте, люди приходять в церкву, але остались в Вавилоні. Тому що принципи, які були в світі, ті ж самі принципи, на жаль, дуже легко приміняються в сьогоднішній церкві. Бог каже: я дам тобі ім'я, я зроблю твоє ім'я, я дам тобі цінність, я дам тобі значимість, я дам тобі ціль, і я дам тобі зміст життя. Довірся мені. Тепер, чим характеризується Вавилон, місто, його принципи? Невірство, як це не парадоксально, або недовіра. Зроблю себе сам, розумієте? І незалежність від Бога. Тому що Вавилон сам робить собі ім'я. Що вони сказали в 11 розділі Буття? Зробимо собі ім'я. Збудуємо місто і башню аж до небес і зробимо собі ім'я. Бо каже Аврааму: вийди із цієї системи, я зроблю твоє ім'я. А ці люди кажуть: ми самі зробимо собі своє ім'я. І тому тепер слухайте уважно. Тому що хтось може неправильно мене зрозуміти. Я говорив одну проповідь, і один взяв iPhone 5 і сказав: оце Вавилон. Я кажу: ти неправильно мою проповідь зрозумів. iPhone 5 – це Вавилон? Християни це відсталі. Пам'ятаєте, я сказав в проповіді:
Китайці дали нам папір. Що ще дали китайці? Порох. Що іще? Шовк. Що нам дали вавілоняни? Мані, що вавілоняни нам дали? Математику, астрономію. Що нам дали єгиптяни? Число пі 3,14. Дали нам іще піраміди, так? А тепер питання, що дав нам вибраний Божий народ? Бізнес. А бізнес після Вавілона в них прийшов. До того вони були з катарями. Що дав нам вибраний ізраїльський народ? Що нам дали, а? Розумієте? Ні пороху, ні числа пі, ні астрономії. Вроді би ні в чому вони так не блищуть, розумієте? І складається таке враження, що, мов, все, що прогресивне, класне і блистить, це Вавілон. А ми, християни, будемо такі забиті, бідні, нещасні, зато з Богом. Я такого не казав. Я таке не проповідую. Що дав нам вибраний Божий народ? Хто дасть відповідь? Вибраний Божий народ дав нам правильний світогляд. Він не дав нам 10 заповідей. Йому дали 10 заповідей. Тому що ні одна людина не могла би придумати 10 заповідей. Самі 10 заповідей говорять про його божественну природу. А вибраний народ просто, Бог його поставив в такі рамки, що вони донесли ці заповіді до нас. Ви розумієте, браті і сестри? Що дав нам вибраний Божий народ? Правильний світогляд. Правильного Бога. Інакше ми були тут, Перуну поклонялись на Лисій горі. Так і було, розумієте? Тому деякі українці сьогодні вертаються в язичество. Додасть Бога. Чому? Тому що не знають, або їм ніхто не сказав, що таке правильний Бог. Тепер, природа Вавилону і природа Єрусалиму. Я зроблю твоє ім'я, а Вавилон що робить? Сам собі робить ім'я. Розумієте? Тому досягнення в науці, тепер слухайте уважно, так? В інтелекті, технологія роблять його цінним і значущим. Хто із вас має 5-й айфон? Підніміть руку. Ніхто. 4-й. Ніхто не має 4-й айфон. Точно народ Божий. От народ Божий. От є один. Народ. Послухайте. Питання не в айфоні. Питання не в технології. Питання в тому, слухайте уважно, не проспіть тільки, я вас дуже прошу. Якщо ти взяв 5-й айфон, і вдруг ти почав, піднявся в своїх очах, ну, на, я не знаю, на пару сантиметрів, і така значущість прийшла, да? І така впевненість, в мене 5-й айфон в кармані. Круто, да? В якому городі ти живеш? Вавилон. Розумієте? Я не проти технології. Я не проти науки. Я не проти інтелекту. Але питання, що дає тобі значущість? Докторські дисертації? Докторські звання? Дипломи? Ти можеш зайти в кабінет когось і дивишся, вся стіна в дипломі. Про що це говорить? Яка проповідь, а? Вся стіна, права, ліва і задня. Одні дипломи і грамоти. Про що це говорить? Грамотна людина, а? Дипломована, грамотна людина. Розумієте, якщо це, оце, що висить, тут нічого не висить. Якщо то, що висить в твоєму кабінеті, дає тобі значущість і піднімає твій імідж, або не гордість, от твоє почуття гідності, значить, ти строїш що? Вавилон. Значить, ти будуєш вежу. Значить, ти будуєш собі ім'я. Значить, ти де сидиш? В Урі Халдейському. Це не географія, браття і сестри. Вийти з Вавилону означає поміняти світогляд. Тому, коли ми кажемо довіряти Богові, що ми маємо на увазі? Що ми маємо на увазі?
А от то, що зробив Лот, тобто, верніше, Авраам з Лотом, ти вибрав Содом і Гомору найліпшу землю. А я? Лучше гори можуть бути тільки. Гори, на яких ніхто не бував. Я довіряю Богу. Але в цьому правильно треба розуміти. І так, Вавилон, його система, слава і сила стають ціль і зміст життя. Що я сказав, повторіть голосно. Слава і сила. Я сказав, яка ціль життя твого? Дуже багато людей використовують Бога для того, щоб прославитись. Дуже багато людей використовують Бога для того, щоб мати силу. Дуже багато людей використовують Бога тільки для того, щоб стати багатим. Дуже багато людей використовують Бога, щоб стати здоровим. Це добре чи погано? Для чого тобі Бог? Хороше питання, чи ні? Бог для чого? Ви розумієте, людина, яка живе системою Вавилона, візьме Бога, щоб він йому построїв вежу строїти. Розумієте? Йдуть з пляшкою, написано «З нами Бог». Знали, хто це був, да? Вірили вони в Бога? 100%! Вони щось робили, щоб утверждати цього? Да! Але питання, який це був Бог? Бог, в якого ти віриш? Який ти? Який він? Слава і сила стають ціллю і змістом життя. І це культура Вавилону. Це культура сирітства. І це культура, яка панує в цьому світі. До чого сьогодні люди прагнуть? Вони прагнуть слави, сили, влади, іміджу, багатства, самореалізації. Яка це система? Яке це місто? Браті і сестри, яке це місто? Вавилон? Тепер питання, в якому місті ти живеш? 50 на 50? Ми живемо на границі. Питання, в якому місті я живу? Кожен із нас живе для того чи для іншого міста. Що робити? Емігрувати, так? Втікати? Що робити? Тепер я хочу поправити себе для тих, хто буде потім ще слухати. Я не сказав, що я проти науки, технології. Я за. Але якщо людина живе наукою, технологією, то вона не живе Богом, ви розумієте? Ти живеш або одним, або другим. Ти живеш або Вавилоном, або Єрусалимом. І мені так цікаво було. Авраам приходить ще до одного міста. Дивиться, який фундамент. От, ні, не той город. Прийшов друге місто. Може цей? Ні? Ви розумієте? Він обійшов весь Ханаан. Даже в Єгипет забрів. Побачив і піраміди, все побачив. Можливо, Хеопса бачив. І сказав, ні, це не та основа. Це не той фундамент. Ви знаєте, Даниїл не втік з Вавилону і не збудував гетто. І не створив екопоселення. Хоча це непогано. Він жив у Вавилоні, але не для Вавилону. Ісус сказав, Івана 17:15. Не молю, щоб ти забрав їх від світу, але щоб зберіг їх від зла. Ви розумієте, бути в світі, але бути над світом, оце наше покликання. Вавилон міняє імена. Даниїл став Валтасаром, Мисаїл став Авденаго.
Іншими словами, приходить підміна понять. Бог, істина, демократія, цінності, народовладдя. Що це таке? Бог. Ми вже про це говорили. Але що ти маєш на увазі, коли ти говориш Бог? Істина. А що ти маєш на увазі? Істина. Народовладдя. А що ти маєш на увазі, народовладдя? В Києві скасували районні ради. А ради – це народовладдя. Хтось замітив, комусь стало гірше? Кияни, я вас питаю. Вам стало гірше? А їх і не було, виявляється. Так вони були чи не були? Чи не були? Є підміна понять. Розумієте? Одне й те саме слово має різне значення в різних людей. Чи не замітили, що зараз слова в них вкладають інший зміст? Що робить Вавилон? Що робить Вавилон? То ж саме, сьогодні, розумієте? Система Вавилону сьогодні говорить, називає ті самі слова, але зміст зовсім інакший. Сьогодні всі вірять в Бога. Мусульмани вірять в Бога. Аллах Акбар. І деякі християни кажуть, що Бог мусульманський – це той же самий наш Бог. Я вже таких зустрічав. Але Мані нам сказав, що це щось не так, правда? Якщо би мусульманський Бог був такий самий, як наш Бог, то в Ірані сьогодні вони б в тюрмах не сиділи. Будда теж Бог чи ні? Чи це реінкарнований Бог? І ви знаєте, деякі християни можуть сказати, до Бога ведуть різні дороги. Яка різниця, з якої сторони ти на Еверест піднімаєшся? Чи зі сторони мусульмана, чи зі сторони християнина, чи з буддійської сторони, непальської. Все одно на вершині зустрічаємося з Богом. От наш такий універсальний Бог. Алілуя, слава Богу, давайте будемо разом молитися. Екумінізм. А язичники? Ну за тим, здасть Богом, є ж, може, той Бог, в якого ти поклоняєшся, правда? І там шукаємо якісь намьоки. Було таке твердження, що Бог починається там, де кінчається наука. От все, що науково можна пояснити, це не Бог. А що наука не може пояснити, там Бог. Ви вірите в такого Бога? А тоді питання, в якого ти Бога віриш? В яку ікону ти собі намалював? Більше науки, менше Бога. Ми віримо в Бога, який створив небо і землю. Який створив то, що наука може пояснити, і то, що наука ще не може пояснити. Якщо навіть пояснимо, ми віримо в Бога, який створив небо і землю. Видиме і невидиме. Ми віримо в Бога розумного, який створив все. Вавилоняни, єгиптяни і греки вірили в богів, які спустилися з небес або вийшли з моря. Хтось вивчав грецьку міфологію? В яких богів вірили, Лена? Як з'явився Зевс? Як з'явився Посейдон? Вавилоняни вірили, що боги вийшли з моря. Звідки вийшли? З моря. А море – це що? Матерія. Греки, вавилоняни, єгиптяни вірили в Бога, який вийшов з матерії і енергії. Це була їхня філософія. Розумієте? Сьогодні люди можуть вірити в Бога, який пройшов певні стадії і став розумним. Матерія, яка
розвинулась до свідомості. Матерія, яка розвинулась до свідомості. Це хто? Це хто? Матерія, яка розвинулась до свідомості. Це хто? Людина! Людина! Ви в школу ходили, браті і сестри? Я обіцяю, просто я спішу, нема часу вже. Ми вже мали вже 5 хвилин тому назад закінчити. Це був тільки вступ. Так? Що в школі сьогодні вчать? Скажіть, будь ласка, наших дітей. Теорію еволюції Дарвіна. Походження видів, походження людини. А звідки все йде? Що із мертвої матерії появилося життя, а потім життя еволюціонувало, і людина стала розумною. Оце філософія, яка сьогодні є в людей, які вірять в Бога. Розумієте? Оце Вавилон. А що таке Вавилон? Це замішання. Це замішання, це суміш праведного, грішного, святого, нечистого Бога і матерії. Даниїл положив в серці не осквернятись. Ми на цьому закінчуємо. Ми на цьому закінчуємо. Не осквернятись їжею і питвом, яке пив цар. Сьогодні задаю питання. Що оскверняє тебе? Кожен собі дає відповідь. Чи є щось, що тебе оскверняє? Кожен сам собі відповідає. Кожен сам собі. Ми можемо згадати, як Христос сказав, не то, що входить, що виходить, там, блуд, нечисть, злі думки, ненависть і так далі, так? Вони опоганюють людину. Але є іще, що входить в тебе і оскверняє. Чи нема такого? Є. Розумієте? Це світогляд. Це світогляд. Це підміна понять. Це типа Бог, але це не Бог. Розумієте? Успіх залежить від утримання. Успіх Даниїла і успіх трьох його друзів заключався в тому, що вони положили в своєму серці не осквернятись тим, що їв цар, тим, що він пив. І вони, написано, в 10 раз були якими? Мудрішими. І отут мистецтво. Жити в Вавилоні, але не жити для Вавилона. Не бути дураком, ідіотом, відсталим. Розумієте? Розуміти мову Вавилона, культуру Вавилона, технології Вавилона, все. Але бути над Вавилоном. Ви розумієте? Це мистецтво. Ми не втікнемо з цієї планети Земля. Ми не створимо ще свою якусь державу. Американці вже творили Америку, втікали з Європи. Не вийшло. Розумієте? Вавилон буде далі. Система Вавилону буде далі. Але положи в своєму серці не осквернятись. А що тебе оскверняє? Ти знаєш. Що тебе оскверняє? Ти знаєш. Яка ідеологія? Який спосіб мислення? Яка їжа? Яке питво? На закінчення ми прочитаємо 1 Коринтян, 5 розділ, 7 і 8 вірш. Дасть Бог, ми продовжимо цю тему наслідуючи служіння. Для мене ця тема архіважна, браття і сестри. Я не знаю, як для вас, для мене це архіважна тема. Тому що дивлячись на сучасне християнство, мені хочеться кричати. Ви розумієте? Кричати. Що проповідується? Вавилон. Що проповідується? Матеріалізм. Що проповідується? Шаманізм. Де Бог? Де Бог, який створив небо і землю? Що стоїть в центрі? Бог як спосіб самопродвіження. Прийди, Бог, і побудуй нам вавилонську вежу. Бог прийшов і все зруйнував.
Тому Бог сьогодні каже, вийди. І так ми читаємо. Очистите старою закваску, щоб бути вам новим тістом, так як ви безквасне. Так? Тому тема, яку ви получали, важливість святості, ми, як би сказати, почали про це говорити. Розумієте, здалека ми почали це говорити. Тому що святість має два аспекти. Це відділення для Бога і відділення від нечистоти. Запам'ятайте це. Святість має два аспекти. Святий – це означає відділений, так? От посуд, ти його не трогаєш, він відділений тільки для чогось, так? Але другий аспект, той посуд має бути який? Чистий. Святість – це відділеність, так? І от ми всі святі, але питання, чи ми чисті. Розумієте суть? Даниїл положив не осквернятись. Він розумів, що він відділений, він чистий. А тепер, якщо би відділений або святий взяв нечисте, що стається? Коли Валтасар взяв посуд дому Божого, так? І почав з нього пити, появилася рука. Тепер, Біблія каже, що ви храм Святого Духа, так? Так чи ні? Біблія каже, що ми народ чистий, святий, так? Тобто, не для всього нас можна використовувати, правда? Не для всього, не для політичних акцій, чи можна? Якщо ти святий, так? Чи можна тебе як пушечне м'ясо для чогось використовувати? Ти святий, правда? Тепер, ти святий як храм. Що туди наливається? Що туди входить? Даниїл положив не осквернятись. Не осквернятись, розумієте? Тобто, святий має слідкувати за тим, що в нього входить і що наливають. Тому Біблія каже, ви безквасне. Пасха наша Христос. Будемо святкувати не зі старою закваскою, порока лукавства, а з опрісниками чистоти і істини. І сьогодні, коли ми візьмемо чашу, як символ тіла крові Ісуса Христа, і сьогодні, коли ми візьмемо хліб, як символ тіла Ісуса Христа, хай ця істина проб'є чи прошиє наші мозги. Ви розумієте? Хай ми задумуємось. Хай ми задумуємось. Тому що хто їсть і п'є недостойно від того, що написано? Немощний і немало вмирають. Розумієте? Ти в завіті з ким? З Богом. Ти святий, ти відокремлений. Положи в своєму серці не осквернятись. Система Вавилону. Система Небесного Єрусалиму. Чим закінчиться історія? Який буде фінал? Ви знаєте, в фіналі зустрічається знову хто? Вавилон і Єрусалим. В фіналі зустрічається Вавилон і Єрусалим. Вавилон – це не географія, це не Ватикан і це не якась деномінація. Вавилон – це система, яка мігрірує через все, розумієте? Для неї кордонів нема. Але там написано «Пал-пал, великий Вавилон», який напоїв духом блуда всі народи. Розумієте, системою Вавилона будуть напоєні всі народи. А Єрусалим спускається зверху. Він матір всім нам. Я попрошу братів вийти. Алілюя. Якщо можна щось зіграти, да? Зараз просто буде музика, потім ця пісня стане. Яка це була? Давайте ми встанемо. Алілюя. Господи, ти святий Бог. Ти той Бог, який створив небо і землю, видиме і невидиме. І ти відкриваєшся нам твоїм Святим Духом. І сьогодні, коли ми будемо причащатися від тіла твого і крові твоєї, хай Дух істини
хай Дух істини прошиє нас, пройде через нас. Господи, дай нам, людям, що живуть в Вавилоні, не жити Вавилоном і не жити для Вавилону. Ну дай нам, людям, які живуть в Вавилоні, людям, які мають обітницю, шукати міста, основою якого є Ти, Бог, архітектором якого Ти є, Бог. Господи, дає Твоя ідеологія, Твій світогляд. Ми дякуємо Тобі за Ісуса Христа і за спасіння, яке ми маємо в Ньому, за ці ворота, які приводять в цей Єрусалим, в це місто. Господи, ми дякуємо за спасіння і ворота, якими є Ісус Христос. Ми дякуємо, що Він вводить нас в цей Єрусалим. І входимо ми в Нього вже тут духовно, живучи в Вавилоні. Ви знаєте, послання, яке писав Петро, він писав його всім росіянам, що живуть в Вавилоні. Можливо, він і мав це на увазі. Багато теологів сперечалися стосовно розуміння цього місця. Господи, прийди Твоїм Святим Духом в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Алілюя. Рознесіть, будь ласка. Алілюя. Будьте уважними. Слідкуйте, щоб не падало, не розливалось. Не спішіть, коли ви візьмете, візьміть в свої руки і тримайте. І просто помоліться: Господи, нагадай мені Твоїм Святим Духом, що сьогодні проповідувалося про завіт, що сьогодні проповідувалося про Даниїл положив в серці не осквернятись. Отримай сьогодні відповідь, що мене оскверняє, що потенційно може тебе осквернити. Отримай сьогодні відповідь. Це серйозне слово. Що входить, що може оскверняти тебе? Господь, ми стоїмо перед Твоєю присутністю, Твоєю величчю, Твоєю святістю. Господи, віримо в Тебе. Дух Святий, настав нас на всяку істину. Дай нам жити принципами Єрусалиму. Дай нам довіритись Тобі, що Ти зробиш ім'я. Ти дасиш нам цінність, ціль, зміст, значущість. З Тобою ми значущі, Господи. Маючи Тебе, ми маємо значення. Без Тебе ми не маємо значення. Проведи, Господь, цю межу, цю лінію Твоїм Словом і Твоїм Святим Духом. В ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса. Молимося, браття і сестри. Шукаємо Бога, шукаємо керівництва Святого Духа, задумуємося над тим, що ми робимо. Задумуємося. Задумуємося. Алілюя. Господь, благослови символ тіла Твого. І благослови символ крові Твоєї. В ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса. Благослови, Господи.
очищаємо святий посуд, очищаємо святий посуд. Кров Ісуса Христа, Сина Божого, очищає від всякого гріха. Святий народ, очищай свій посуд. Амінь. Хай Бог благословить вас. Закінчення. Будемо співати про Бога, в якого ми віримо. Коли буде ця пісня, просто проси Бога, Духа Святого, щоб Він малював тобі правильне уява, правильного Бога, істинного Бога, щоб не було оцієї підміни понять. Господь, поклоняємось тобі. Бог цар. Алілуя. Отец небесный, мы с любовью за все тебя благодарим. Мы сына твоего омыты кровью, пред тобой благоговение стоит. Отец небесный, мы с любовью за все тебя благодарим. Мы сына твоего омыты кровью, перед тобой благоговение стоим. Слава всемогущему Богу, Он был, Он есть и вновь грядет. Слава всемогущему Богу во веки веков. Слава всемогущему. Всемогущему.
славы лишь Твоей. Пусть вовеки Твое царство да пребудет. Твою силу прояви, о Царь царей, слава всемогущему Богу. Он был, Он есть и вновь грядет. Слава всемогущему Богу. Слагаем нужды все пред Ним. Ароматы славы Божьей ощущаем. Величием восхищаемся Твоим. Слава всемогущему Богу. Який разом з тим є нашим батьком. Тому ми молимося і говоримо: Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам на кожний день. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Амінь. З миром Божим, з царством Божим. Слава Ісусу.